Пожежа на шахтоуправлінні «Покровське» триває 9-й день поспіль. Нагадаю, вибух повітряно-метанової суміші там стався 22 січня. Тоді травмувалося 8 людей. Зараз на шахті цілодобово працюють бійці 10-го загону пожежно-рятувальної служби. Пожежа не розповсюджується. Її десь там якби зажали в куток, да, і намагаються вже загасити. І вміст ЦО зменшився з 0,6 до 0,2%. Але це кілька десятків перевищує допустиму норму. Робиться така спроба, щоб пробурити скважину з поверхні. І спеціальний розчин такий з присутністю глини подавати в місце пожежі. Скважина має бути пробурена десь на глибину більше ніж 900 метрів. Таким чином хочуть заїлити там пори, тріщини, через які повітря підсосується. І щоб не було доступу кисню, і щоб пожежу, ну, пожежа затухла. Скважина 114 мм в діаметрі. Сподіваються, що за тиждень можуть пробурити. Ну, а скільки часу остаточно потрібно, аби загасити пожежу, спеціалісти не прогнозують. Буває так, що відразу гасять. Буває так, що роками це продовжується і запримичують, покидають шахтні поля, отримують просто величезні збитки. Шахта Мельникова Луганської області. Там більше року горіло. Локалізували, але ніхто не може гарантувати, що знову пожежа не відновиться. Є якісь сліди цього. На багатьох шахтах так таке відбувається.